1 липня 2021 року в Україні офіційно запрацював ринок землі. Відтепер українці самостійно зможуть купувати та продавати землю. Чи стане це поштовхом до розвитку економіки нашої держави? Як запрацював ринок землі та якими є його перші результати? Поговоримо про все це сьогодні із Людмилою Федірчук, заступницею начальника управління агропромислового розвитку Чернівецької ОДА. Пані Людмило, рада вас бачити. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую за запитання. Хочу сказати, що ринок землі вже довго обговорюється на території нашої держави. Довго до нього готувалися, були різні думки, чи його запускати, в якому форматі запускати. Ви знаєте, що мораторій діє досить довго, і люди фактично, які... Майже 30 років. Так, звичайно. І люди, які отримали земельні паї, вони фактично не могли в повній мірі ними розпоряджатися. З 1 липня вони зможуть мають можливість уже повністю ними розпоряджатися. Це дуже актуально для людей похилого віку, які мали би можливість додатково отримати кошти для свого утримання чи матеріального покращення свого, чи на лікування витратити ці кошти. Бо ми розуміємо, що вони фактично не можуть самі обробляти земельні ділянки, здають їх в оренду. Орендна плата не така ж велика, як хотілося би. І тому це додатковий поштовх для них, для покращення свого матеріального становища. Що стосується інших економічних аспектів, то хочу зазначити, у нас так неофіційно ринок землі у регіоні діяв. Тому що у нас неофіційно, звичайно, так, що? Неофіційно. Бо у нас є садівничі господарства, ми розуміємо, що це такі тривалі інвестиції туди вкладаються, і їм необхідно було якось гарантувати свою власність, свою роботу на тій земельній ділянці. І вони за різними схемами викуповували у власників земельних ділянок ті паї. В різні часи розказували, що це були різні суми від $1000 за один гектар до $5000 за один гектар. Зараз це офіційно можливий продаж землі з 1 липня, і ми вже бачимо, що в нас в області за офіційною інформацією вже продано 21 земельну ділянку. 21 земельну ділянку в Чернівецькій області, це з 1 липня 2021. Так, де земельну ділянку сільськогосподарського призначення площею 18,7 гектарів, і сума, яка склала за один гектар, складає 45 тисяч гривень. 45 тисяч гривень. До речі, я вас хотіла запитати, де найвища вартість, де найдешевша земля в Україні? Ну, хочу сказати, що з 1 липня можна купувати землю чи продавати землю за ціною не нижче нормативно-грошової оцінки землі. Зараз у 2018 році була проведена Держгеокадастром грошова оцінка землі, і вона складає в середньому в нас по області понад 33 тисячі гривень. Понад 33 тисячі. Да. Це одна з найвищих нормативно-грошових оцінок гектара землі в Україні. Чому така у нас ціна? Бонітування, можливо, краще у нас, урожайність. Якщо взяти за останні роки, то продуктивність сільськогосподарських угідь, по продуктивності сільськогосподарських угідь, наша область мала передові місця у державі. У нас дуже ефективно використовуються землі, оскільки у нас малоземельна область, стараються використати кожний клаптик землі ефективно, сажають більш такі рентабельні культури. Тому і така ціна. І така ціна. Це тільки землі. Ці чинники впливають на формування ринкової ціни, чи ще є якісь інші чинники, які впливають на встановлення ціни? Наша область саме малоземельна. Якщо взяти, коли проводилася земельна реформа у 90-ті роки, то середній розмір паю у нас складав 1,4 умовних гектара. І у нас люди дуже цінують свою землю, бо отримали у порівняно з іншими областями земельний пай від там 0,05 до там 2 гектарів. А в інших областях є і 5, і 7 гектарів земельний пай. І хочу сказати, як завжди, буковинці цінували свою землю. Ольга Кобилянська ще писала у своєму творі «Земля», що брат може вбити брата за кусочок землі. Вони хотіли користуватися, працювати на ній, люблять цю землю. І готові надалі на ній працювати.
Пані Людмило, власне, ви зазначили так, що ринок землі працював до цього часу неофіційно. Це дійсно так, тому ось цей історичний момент, він настав. Тобто з 1 липня українці мають таке право набувати і відчужувати, так, землю сільгосппризначення. Звичайно, до скасування мораторію можна ставитися по-різному, і ми знаємо, що впродовж років, так, це майже 30 років, це були гарячі дискусії, тобто чи за мораторію, чи проти мораторію, тим не менше факт залишається фактом з 1 липня. Насамперед, попри те, що ви вже зазначили, це добре чи це погано для власників земель і для країни в цілому, які ви можете навести аргументи за і чи проти? Ви сказали дуже добре, що мораторій діє уже довгі роки. Уже люди звикли до того, що не продається земля. І щось нове завжди ми зустрічаємо якийсь супротив. І багато ще нормативних законодавчих актів не прийняті. Допустимо, обмежені ресурси для того, щоб купувати земельну ділянку. Виявляється, що скуплять агрохолдинги. Тому у цьому законі передбачені деякі обмеження, що в перші роки до 1 січня 2024 року можуть купувати землю тільки фізичні особи, які є громадянами України, і найбільша концентрація землі в одних руках складає 100 гектарів. Отакі обмеження було, да, 100 гектарів. Так, можливо, не всі фермери готові зараз купити землю, але розробляються урядом механізми надання кредитів, пільгових кредитів для купівлі землі. Так що ми сподіваємося, що це буде такий ринок офіційний, конкурентний і дасть поштовх для розвитку, більшого розвитку, інтенсивного розвитку сільського господарства і, зокрема, і також сільських територій. Звичайно, ви дуже влучно зазначили, тому що я думаю, що в багатьох є переживання, хвилювання стосовно того, що чи не скуплять агрохолдинги землі, а дрібні фермери збанкрутіють, звичайно, що. Ну і як це, звичайно, вплине на економіку в державі? І чи в такому разі не зросте продукція сільгосппризначення? Зараз є можливість фізичним особам так купляти так землю. Вони мають можливість купити землю і створити своє фермерське господарство. На даний час фермерські господарства, яким надано було земля в користування, також є пільгові умови для них, щоб вони цю землю, яка була надана їм в користування з державної або комунальної власності, викупити на пільгових умовах з розстрочкою платежу на 10 років і при платежу першому платежу можуть оформити право власності на цю земельну ділянку. І ціна складає, вони купують її не на аукціоні, не ринкова ціна, а яка є нормативно-грошова, за ціною нормативно-грошової оцінки землі. Чи скуплять холдинги? Початок є, маємо скільки 2,5 роки, які можуть фермери купувати, інші особи можуть купувати. Є різні позиції, хто краще для сільських територій, чи для населення, хто краще, чи фермери будуть обробляти землю, чи агрохолдинги. Ми бачимо, що агрохолдинги застосовують більш сучасні технології, сучасну техніку, і у них менше людей працюючих, да, у фермерів більше людей працюючих. Фермери зосереджені більш на виробництві продукції, там садівництва, плодоочівництва, а агрохолдинги на зернових технічних культурах. Я думаю, що можуть співпрацювати і ті ефективно. Звичайно, 10 тисяч гектарів – це в одні руки досить великий розмір, велика площа цієї земельної ділянки. Ми виходили раніше з пропозиціями, що для західних областей України могли би бути менші площі, але є така законодавча норма, і ми повинні її дотримуватися. Ще хочу такий момент з'ясувати, і на ваш погляд, які передусім варто розвінчити міф. Пам'ятаєте, в медійному полі взагалі було чимало дискусій, знову ж таки, міфів про масовий розпродаж земель сільгосппризначення. Mm-hmm. І, звичайно, що український чорнозем поїде за кордон. Якщо взяти, я кажу, попередню реформу, де у нас майже 190 тисяч громадян набули право на земельну частку пай. І з цих 190 тисяч лише 95 тисяч громадян віддали в оренду.
це ті, що не можуть самостійно обробляти, а решта обробляють самостійно. І в нас досить підприємчиві люди, розумні. Я не думаю, що будуть зразу ж продавати свої земельні паї. Ми розуміємо, що це той ресурс, земля, який не напрацьовується з роками, він не збільшується, це не можна його виробити і більшими площами. І кожен буде цінувати свій наділ, лише в крайньому випадку зможуть продавати. А так, якщо брати в довгострокові такі пропозиції, то оренда і кожен рік плата за ту за здачу в оренду землі, вона також є певні кошти, які накопичуються, там можна за 5 років ти збереш ті кошти, що можеш продати зразу ту земельну ділянку. Я думаю, що всі більш будуть прораховувати ці результати і, як ми бачимо, в цілому по Україні не дуже спішать продавати земельні ділянки. Тобто черг біля нотаріальних компаній немає. Немає. Пані Людмило, таке ще запитання. Тобто ті, хто здавав в оренду, продовжують це спокійно робити? Так, вони продовжують це робити, але орендар має першочергове право купити земельну ділянку. Оскільки земельні ділянки передані в оренду юридичним особам, так, а юридичні особи можуть купувати їх з 1 січня 2024 року, так. То це питання, яке ще узгоджується нормативними актами. Але, зокрема, такі є пропозиції від юристів, що якщо людина на даний час, яка уклала до договір оренди і хоче його продати, має попередити орендаря, що він хоче продати свою земельну ділянку. І тоді орендар може переступити своє право іншій особі. Це все буде контролюватися нотаріусами. Вони будуть і також контролювати, скільки у власності, чи не перевищує той граничний розмір 100 гектарів, що купила людина. Чи і також походження тих коштів, це все буде перевірятися і відповідно прийматися рішення. Ну, зараз ми, звичайно, що говоримо про фізичних осіб, так, це вже буде про юридичних осіб з 2024 року. Так. А таке моє запитання, розкажіть про сам механізм купівлі-продажу земель і, зрозуміло, щодо документальної бази. Є така порада усім власникам земельних ділянок переглянути свої документи. Якщо є сертифікат чи державний акт старого зразка, який видавався до 2004 року, немає кадастрового номера, тому треба замовити технічну документацію у ліцензованій землевпорядній організації, щоб вони виготовили технічну документацію, присвоїли цій земельній ділянки кадастровий номер, вона була занесена у реєстр, щоб вона не була приватизована іншими, щоб вона не врахувалася вільною земельною ділянкою. І тоді вже зареєструвати своє речове право у реєстраційній службі, тоді після того вже можна здійснювати інші дії з цією земельною ділянкою. Крім того, для продажу земельної ділянки треба мати нормативну грошову оцінку землі. Оскільки це вже було виготовлене, її можна замовити, безкоштовно замовити через територіальні управління Держгеокадастру, але оскільки це адміністративна послуга, її замовляється через ЦНАПи. І далі договір купівлі-продажу вже складається, нотаріуси знають, які ці договори купівлі-продажу складаються, оформляються вони всі, звісно, через нотаріуса, шукаються покупці цих земельних ділянок, можна їх буде продавати і на аукціоні. Також є вже розроблений механізм продажу цих земельних ділянок на аукціоні. Пані Людмило, чи не виникають зараз, можливо, певних якихось технічних непорозумінь, проблем, маю саме на увазі в нотаріусів, з доступом до Держгеокадастру, до прикладу? Ми зустрічалися з державними реєстраторами, з нотаріусами ще не зустрічалися, оскільки це запрацювалося воно ще певно в тестовому режимі. Обіцяли Міністерство аграрної політики і Міністерство юстиції, що вони проведуть такі навчання у регіонах області, де можна буде зустрітися. На питання будуть відповіді, як це зробити більш практично. Ми розуміємо, що коли весь час щось вводиться нове, є більше питань
питань, ніж відповіді. І хто працює, в того є, так скажемо, питання, які можна вирішувати і будуть шукатися можливості їх вирішення. Що із комунальними землями, які належать громадам? Президент підписав 27 травня той закон. Усі землі, які державні землі, які знаходилися поза межами населених пунктів, вони перейшли у комунальну власність. Тобто громади вже самі розпоряджаються земельними ділянками. Але державні і комунальні землі не можна продавати у власність. Їх можна надавати у користуваннях на умовах оренди шляхом проведення аукціону. Як ви суб'єктивно, об'єктивно взагалі оцінюєте перші тижні відкриття ринку землі не тільки в Чернівецькій області, але й загалом в Україні? Ну, як завжди кажуть, що готувалися довго, але коли відкрився, ми ще не готові. Кажу, дуже багато законодавчих актів ще приймаються. Люди також обдумують свою пропозицію, вони чекають більшої ціни. Тому що, ви розумієте, коли початок ринку, то ціна одна, а в цьому випадку вона не буде зменшуватися з роками, а ціна продажу тільки збільшується. А як це буде? Щорічно, можливо, чи як? Ні, це буде договірна ціна. Договірна. Ми кажемо, що вона до 30-го року має бути не меншою, ніж нормативно грошова оцінка, а за більшою вона може бути і в рази. Якщо так аналізують, що вона продавалася раніше за такі кошти, що до 5000 гривень за гектар, доларів за гектар, так що вона, можливо, буде і у нас, і в ці роки така ціна. Але, звичайно, це залежить від покупної спроможності самих покупців. Якщо будуть надані пільгові кредити, вони зможуть використати так ті фермерські господарства для збільшення. Поки що це не врегульовано, так? Поки що не врегульовано. Тобто зараз все залежить від цієї законодавчої бази, яка поки що, звичайно, що в процесі. Запитаю знову ж таки, коли це може врегулюватися? Впродовж якого часу та терміну чекати взагалі українцям? Дали термін 6 місяців. Ринок землі для іноземців – це теж надзвичайно палка дискусія. Це поганий чинник, хороший чинник, і з якого року він теж мав би запрацювати? Бо для юридичних осіб – з 2024 року, для іноземців. І що це означатиме, знову ж таки, на практиці? Для іноземців і юридичних осіб, членами, учасниками яких є іноземці, ринок землі може запрацювати тільки проведення референдуму. Яке рішення буде на референдумі, тоді, можливо, буде інші зміни у законодавстві. На даний час іноземці не можуть купувати українську землю, так скажемо. Чи вже відомо, коли проведуть референдум, чи ще ні? Ні. Пані Людмило, знову ж таки про ту кількість укладених договорів, так, щодо земель сільгосппризначення у Чернівецькій області. Як, на ваш погляд, це все розвиватиметься надалі, саме на території Буковини? Щодо укладання договорів. І якою є взагалі купівельна спроможність у нас в краї? Ну, у нас в краї можна оцінити, що купівельна спроможність досить висока. Бо ми знаємо, що у нас дуже багато заробітчан. І більшість з них не планують залишатися за кордоном, планують, перейнявши їхній досвід організації виробництва, розпочати якусь справу тут, і щоб залишити якусь справу у спадок своїм дітям, близьким. І думаю, що перший рік не буде такого ажіотажу ні з однієї сторони, ні з сторони покупців і ні з продавців земельної ділянки, земельних ділянок, але надалі з кожним роком вона буде збільшуватися. Бо якщо я кажу аналізувати ту ситуацію, що коли отримували земельні паї, то більшість людей так старшого віку отримали ті земельні паї. Ми розуміємо, що вони не можуть працювати на землі. І коли більш там от 100 гектарів да, землі там можна вести більш ефективне сільське господарство. Бо на клаптику землі там 2-5 гектарів, воно не рентабельно. Пані Людмило, якщо підбивати підсумки нашої сьогоднішньої розмови, ринок землі, так, відкриття ринку землі, що це загалом дає державі, українцям?
Ну, як ми всі сподіваємося, що це буде додаткове надходження коштів до місцевих бюджетів, бо від продажу земельних ділянок справляється ПДФО у розмірі 5%, 1,5% військовий збір. Але якщо людина продає цю земельну ділянку вперше за цей рік, і якщо вона в неї знаходиться більше 3 років у власності, то цього податку не збирають. Але разом з тим також справляються інші податки. Ми думаємо, що коли організовується, люди будуть скупувати землю, вони будуть організовувати якісь суб'єкти господарювання, там чи юридичні особи, чи фізичні особи, підприємці, чи фермерські господарства, будуть наймати робочу силу, будуть надходити якісь податки, кошти в місцеві бюджети. І так буде розвиватися більш цивілізовано і прозоро, та, і легалізація занятості населення буде таким чином. Сподіваємося, що розвиток економіки і розвиток сільських територій повинен бути більш ефективним. Ми слідкуватимемо за тими змінами, які відбуватимуться, звичайно, що і з ринком землі в Україні. Я думаю, що ми ще побачимось із вами в цій студії, з вашими колегами. Дякую вам за сьогодні. Дякую вам. Я також думаю, що ми будемо бачитися, розповідати, інформувати населення про зміни, які перспективи, чим вони можуть скористатися, які мають переваги і що буде краще для них, як реалізувати своє право, як правильно оформити документи, щоб не було різних нюансів, щоб їх ошукають або іншим чином там обмануть. Дякую, пані Людмила. Нагадаю, Людмила Федірчик, заступниця начальника управління агропромислового розвитку Чернівецької ОДА, була сьогоднішньою гостею програми «Після новин». Дякую, що були з нами увесь цей час. Побачимося і не перемикайте.